Російські військові підтоплюють та мінують поля на тимчасово окупованих територіях області, боячись контрнаступу сил оборони. Про це Суспільному розповів голова обласної військової адміністрації Юрій Балашко. Є інформація, що на каналах вони відкривають шлюзи і таким чином підтоплюють поля, які вже засіяні, і таким чином думають, що української деокупації не буде. За словами міського голови Мелітополя Івана Федорова, військові РФ затоплюють поля, зокрема, у Василівському та Якимівському районах області. З таких полів вони намагаються також зробити оборонні споруди. І також прийшла інформація декілька днів тому, що таку саму процедуру вони наразі роблять і в Якимівському районі затоплюють поля. Це вони роблять для того, щоб зробити складнішою просування техніки військової української під час контрнаступу. Загалом ситуація на тимчасово окупованих територіях залишається складною, сказав Юрій Малашко. Росіяни змушують і надалі евакуюватися від лінії розмежування наших українських громадян, не даючи будь-яку допомогу, не дають продовольчі якісь товари до магазинів. Більш того, вони вивозять наших громадян і в домівки заходять рашисти і грабують все, що тільки можна. Тому наші українці, громадяни, вони не хочуть виїжджати, залишаються в своїх домівках і чекають на нас.